І як тепер тебе забути? Душа до краю добрала. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі. Чи справді необхідно, щоб жінка була мужня? Спасибі вам, спасибі за цей пріоритет. Поетам всіх віків була потрібна муза. А жінці хто потрібен, якщо вона поет? Хіба дві жінки ми подужуємо цю зграю проблем і протиріч, що жалять кожну мить? Я в неї на очах розтерзана вмираю. Що ж їй робити, бідній? Лиш руки заломить. І хто нам допоможе? Єдиний у трьох лицях? Кому я кину квітку прекрасну, як зорю? Ми з музою, ми дві жінки. Де наш лицар? Ось муза продиктує, а я його створю.